Доброго вечора. До вашої уваги найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі коротко про головне за сьогодні. Трагічне кохання. У Кіровограді хлопець через ревнощі порізав свою дівчину, а потім вчинив самогубство. Відпочивати безпечно. Перед канікулами школярам нагадали правила дорожнього руху. Будемо спати довше. Не забудьте перевести стрілки на годину назад. Деталі у випуску. Він спочатку порізав кохану та її матір, а потім сам кинувся під потяг. У Кіровограді чергова трагедія. Студент-першокурсник прийшов у гості до коханої. Вони посварились, і хлопець накинувся з ножем на неї та її матір. Подробиці у сюжеті Віри Шестакової. З самого початку відносин Олексій ревнував Валерію саму, нікуди не відпускав, кожного дня очікував біля під'їзду. Хоча про їх стосунки практично ніхто і не знав. Я узнав про те, що вони зустрічаються, тільки тоді, коли це все відбувалося. А як, що, як довго, я не знаю. Того дня студент-першокурсник прийшов у гості до своєї подруги, але цього разу їх зустріч не задалась. Хлопець почав показувати ревнощі і з'ясовувати стосунки. Це чули і сусіди. Кричить не своїм голосом. Я не роздумую, нічого. Знаєте, як бросилась на допомогу, відкрила двері, як була так у халаті. І побіжала, почала дзвонити, стучати. Сварка між хлопцем та дівчиною була такою, що матері Валерії довелось втрутитись. Коли вона увійшла до кімнати, побачила свою дитину у крові. Весь він окровавлений, Люда, все тече з нею, кров, лужи крові. Потім Люда закрилася, мабуть, визвала скорую. І міліцію. Як з'ясувалось, Олексія розізлила відмова дівчини продовжувати стосунки. Він вхопився за ножа і почав наносити удари. Валерію врятувала мати, яка теж отримала ножові поранення. Потім, зрозумівши, що накоїв, хлопець покінчив життя самогубством, кинувшись під потяг. Безусловно, те, що ми побачили, це чоловік, переповнений ненавистю. Вона не взялась просто так, вітром її не надуло. Це накаплювалось годами, і вона не знаходила своего выхода. Вот. И в какой-то момент какие-то предохранители не справились, и его понесло до такой степени, что он не смог себе этого простить и бросился под поезд. Валерія та її мама перенесли не одну операцію. Лікарі говорять, нині стан обох потерпілих нормалізувався. В настоящее время состояние средней тяжести, девочка ходит, не температурит. Общається з персоналом. Міліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Замах на вбивство. Ведеться досудове розслідування. Віра Шестакова, Ілля Зельонкін, Володимир Волок. День за днем. Неприємний запах, вогкість та комахи у квартирах. З такими незручностями доводиться миритися кіровоградцям, які проживають у будинку на площі Дружби народів 7. Все через забиту каналізаційну трубу. Місцеві кажуть, комунікації старі і не витримують навантажень п'ятиповерхівки та кафе, що в ній розміщені. Комунальники ж запевняють, що з трубою все в порядку. На чиїй стороні правда, намагалась дізнатись Яна Семенюк. Тамара проживає в будинку з дня його зведення у 60-х роках минулого століття. За цей час труби не замінювали жодного разу. Останні кілька років старі комунікації стали зовсім дірявими і почали завдавати жителям чимало клопоту, каже жінка. Люди не можуть закрити туалет, двері в квартиру, ці тріщини великі, постійно ж вода. А у нас в квартирі, от у мене, я постійно не можу збавитися від маленьких комарів, від сирості. Тільки уберу їх. Уже санстанція мені показала. Знову. Чоловік Тамари за спеціальністю будівельник. Він стверджує, проблему зношених труб посилює стан підвалу. До каналізації складно дістатись, бо під землею вона затоплена або завалена сміттям. І ця нижня розводка не видно її. В случае какой-то течи слесарь, сантехнік, він не може увидеть конкретно, де тече. Просто підвал обычно затопляється. І він не знайде причини, де тече. В квартирах, що знаходяться на перших поверхах, незручностей більше. Стара каналізація не завжди витримує навантаження будинку. В туалеті весь кал, який зливають з верхніх етажей, йде ко мені в квартиру. Якщо 5, 6, 10 відер води вилью, а за ніч буває і за утро, 5-6 разів.
Проблеми з каналізацією починаються на вулиці. В приміщенні труби справні. Крім того, минулого року їх частково відремонтували. Так кажуть працівники ЖЕКу, на балансі якого знаходиться будинок. У прошлому році проводили там реконструкцію немножко сітей каналізації. Ми поміняли вихід в одному під'їзді, тому що був перелом до дворового колодця, тому що ми обслуговуємо від колодця вдома. Там, де був перелом, ми його відстранили. Аварійна служба ліквідовує наслідки забиття каналізації по кілька разів на місяць. У водоканалі кажуть, труба засмічується так швидко, переважно через безвідповідальних мешканців будинку. Саме більше це людський фактор, тому що в даний час в каналізацію кидається все. Особливо, коли період консервації був, то дійсно на даний будинок виїжджали і кожну неділю туди, тому що кидають і помідори, кидають і кісточки з вишень, все, кидають і тряпки. Мешканці будинку, що на площі Дружби народів, з цим не згодні і збираються зі своєї проблеми звертатись до загальнодержавних органів влади. Муж планує писати в Київ. На місце руководство не реагує, пише їм, диктує ЖЕК, що там все зроблено, що там все в порядку. І средств у нас нет. Місцеві мешканці обіцяють, попри відписки, комунальників у спокої не залишать, поки ті не відремонтують труби. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, День за днем. Новий полтинник. Національний банк ввів в обіг 50-копійчані монети з нового матеріалу – низьковуглецевої сталі з гальванічним покриттям. Сучасні технології виготовлення монет дозволили зменшити їх собівартість, говорить начальник управління НБУ в області Віктор Томашин. Нові 50 копійок мають прослужити не менше 30 років. Монети старого зразка вилучатися з обігу не будуть. Таке рішення дозволяє надзвичайно зекономити на витратах по закупівлі відповідних кольорових металів для розмінних монет України, а з іншого боку забезпечити його надзвичайну стійкість у використанні. Власне, 50 копійок зразку 2013 року зовні нічим не відрізняється від попередніх монет. Хлібороби Кіровоградщини намолотили 1 мільйон тонн зернових. Середня врожайність – понад 42 центнера з гектара. Лідери – Знам'янський, Онуфріївський, Олександрійський та Світловодський райони. Нині аграрії ще продовжують збирати кукурудзу, соняшник, сою та цукровий буряк. Загалом цьогоріч планують намолотити більше 3,5 мільйонів тонн зернових. Це рекордний урожай за всю історію Кіровоградщини. Кіровоградський завод з європейським підходом і найвищою системою контролю якості та безпеки продукції. Так міський голова Олександр Сайнсус охарактеризував м'ясокомбінат «Ятрень» під час його відвідин. Нині це найстаріше м'ясопереробне підприємство в Україні є лідером харчової галузі. Воно постачає свою продукцію у всі регіони країни та в Грузію. Міський бюджет щороку отримує від заводу до 10 мільйонів гривень. Меру показали робочі цехи з забою та первинної обробки великої рогатої худоби і свиней. Тут півроку тому запустили нову лінію. На оновлення витратили майже 50 мільйонів гривень. У результаті підвищили якість продукції та збільшили обсяги виробництва. За зміну нова лінія переробляє до 80 тонн сировини. За словами керівника підприємства, нове обладнання відповідає світовим стандартам. Втім, зупинятися на цьому не збираються. Немає меж досконалості. Тому ми постійно працюємо над покращенням технології, над оптимізацією технології, над покращенням смакових характеристик продукту. Це підприємство і керівництво цього підприємства, яке безпосередньо приймає участь в вирішенні програм «Центральний регіон 2015». В плані вкладання інвестицій, переобладнання і постановки виробництва на мировий, на світовий рівень. День Академії сьогодні відзначає Кіровоградська льотка. Це свято проводять щорічно в останню п'ятницю жовтня. Цього разу Кіровоградська льотна академія зібрала під своїм крилом випускників усіх років і спеціальностей. Урочистий мітинг пройшов у сквері Кожедуба. Винуватці свята вітали посадовці міської та обласної влад. До своєї альма-матери приїхали близько 100 колишніх вихованців. Нині вони живуть і працюють не лише в Україні, а й в інших державах. Тисячі выпускников этого славного учебного заведения трудятся по всему земному шару. Недавно мы закончили переучивание первой группы кубинских авиационных специалистов на самолет Ан-158. Из 10 человек летчиков, 9 выпускники нашего славного летного училища.
Зустріч продовжили урочистою ходою та мітингом пам'яті Ахмед Хан Султана, двічі Героя Радянського Союзу, а також авіаторів Кіровоградщини, які загинули у Великій Вітчизняній війні. Пройшла колона за новою інформаційною лінією, відкритою в рамках акції «Рухайся зі смаком». Це чергова лінія, яка має назву авіаційна лінія, тому що вона має такий освітній характер, скажімо, це своєрідний орієнтир руху безпосередньо екскурсійних програм, які відбуватимуться надалі і відбуваються в льотній академії нашій. Тобто це рух від музею, від самольоту до будинку культури «Авіатор». Щоб відпочинок був безпечним. З наступного тижня у школах розпочнуться осінні канікули. Один з останніх уроків у школах – правила дорожнього руху. Інспектори ДАІ розповідали дітям, як безпечно переходити дорогу. Докладніше розповість Кирило Ющишин. Третьокласники 5-ї школи знають, переходити дорогу потрібно по зебрі і на перехресті зі світлофором. Якщо червоне світло, то треба стояти пішоходом і машинам. Якщо жовте, то треба підготуватися і пішоходам, і водіям машин. Якщо зелене, то можуть йти і пішоходи, і водії машин можуть їхати. Основним правилам дорожнього руху дітей вчать класні керівники. Проте мало хто навіть з дорослих знає, як правильно переходити дорогу, коли світлофор не працює, а рухом керує регулювальник. Пішоходи мають право переходити проїзну частину перед грудьми регулювальника, а також за його спиною. З боку на груди та на спину ніхто не переходить. З досвіду можу сказати, що процентів 30-40 знають регулювальника, а інша половина, на жаль, не знають регулювальника. Правила переходу дороги за регулювальником прості, стверджують даїшники. Йти можна лише за спиною або перед грудьми міліціонера. Обходити збоку заборонено. Діти схоплюють матеріал миттєво. За кілька хвилин хлопці вже самі показують жести. Педагоги пояснюють, міліціонери у класі – це нові враження для дітей. Такі уроки і знання запам'ятовуються швидше, ніж зазвичай. Такі маленькі екскурсії виводимо і показуємо пішоходні переходи, і якщо є можливість, якщо на дорозі в цей час знаходиться регулювальник, то ми просимо, щоб він дітям теж показав. І тобто на цих екскурсіях ми повторюємо правила дорожнього руху. З переходом на зимовий час школярі вертатимуться додому вже затемно. Щоб дітей було краще видно на дорозі, даїшники подарували кожному світловідбиваючий флікер. Вони можуть кріпитися на одяг, на сумки, на портфелі, на ранцях, для того, щоб діти були набагато помітнішими для водія на проїзній частині, в темну пору доби. Така маленька прикраса на ранці може врятувати дитині життя. Водії завчасно бачитимуть малечу, яка переходить дорогу. Інспектори рекомендують батькам чіпляти флікери на всі елементи одягу дитини. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем. Цими вихідними Україна переходить на зимовий час. В ніч проти неділі годинники потрібно перевести на одну годину назад. Особливу увагу потрібно звернути тим, хто збирається подорожувати залізницею чи автобусом. Розклади руху змінюються. Єдина в Україні. У Кіровограді живе унікальна собака. Одна з найрідкісніших порід собак у світі – турецький кангал. Це старовинна турецька порода, призначена для випасу овець. Туреччина вважає кангалів національним надбанням і заборонила вивозити. Хатідже Карадініс – так звуть цю елітну собаку. Хеппі грайлива та розумна, з нею щодня працює кінолог. Вона вже встигла завоювати титул юного чемпіона України і виступити на міжнародній виставці. Собачка была привезена в подарок лично мне, президентом болгарского клуба Пламеном Митриевым. На данный момент она одна в Украине, такой породы собачка. Когда эта собака приехала к нам, ей было 7 месяцев, она была дикая. Она росла в горах, выросла в горах, и, конечно, пришлось немножечко с ней поработать, и с ее характером, и с ее физическими данными. Це вся інформація на цю годину. Матеріал, який вас зацікавив, є на сайті каналу «Кіровоград» kodotrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzd.news@ukr.net. Гарних вам вихідних, а через кілька хвилин ми зустрінемося у темі дня. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Альма-Матер.
Саме так здавна й дотепер студенти називають вищі навчальні заклади, в яких вони здобувають вищу освіту. Цей вислів перекладається з латині як «мати-годувальниця». Із 1636 року студенти Гарвардського університету щорічно святкують день заснування своєї «Альма-Матер» 26 жовтня. І саме в цей день інші жителі США святкують інше дуже схоже свято, а саме День Тещі. Мета цього дня – віддячити Тещі за те, що вона виростила свою дочку гарною хазяйкою, вірною дружиною і доброю матір'ю. Матінка природа також у певному сенсі є нашою «Альма-Матер». І яку погоду вона нам підготувала на 26 жовтня, ви дізнаєтесь вже за мить. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Вітаю! Синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями. Вітер змінних напрямків, швидкість якого досягатиме 5 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 5 до 10 градусів, вдень від 11 до 17 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 6-8 градусів, вдень близько 12-15 градусів з позначкою плюс. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, цінуйте тих, хто опікується вами, і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг. Вищі головини стрибнули. У грі першого етапу Кубка України БАКА «Кіровоград» приймав клуб Суперліги «Дніпропетровський Дніпро». Із суперником такого рівня в офіційних поєдинках наші земляки ще не грали. У стартовій чверті кіровоградці одразу ж опинилися у ролі переслідувачів. У першу чергу завдяки індивідуальній майстерності американського захисника Демонда Мейса та форварда Олександра Берхіна господарі майже наздогнали дніпропетровців 19-20. На першій хвилині другої чверті Юрій Лохманчук зрівнює рахунок 21-21. А от далі у грі наших баскетболістів стався незрозумілий провал. За наступні 9 хвилин періоду Кіровоград набрав лише 9 очок. Як наслідок, на велику перерву команди пішли за рахунку 51-30 на користь Дніпра. Майже нічого не змінилося і у третьому періоді, після якого перевага гостей сягнула 23 очок. І лише в останній чверті нашим землякам вдалося переломити хід гри. Тренер Дніпра, легендарний гравець Олімпійської збірної Радянського Союзу Вальдемарас Хомічус каже, його підопічні зарано повірили у свою перемогу. В моїй житті вже дуже багато разів бувало, коли ти розслабляєшся в середині гри, і в кінцівку навіть бувало, коли проігрували. 25 свели, у мене була в житті одна гра, де проіграли 11 очков. Це для молодих буде досвід. Что любой мяч, так как они дрались первые три четверти, это совсем отличается от четвертой четверти. Влучні дальні китки Юрія Лохманчука та Станіслава Овдієнка дозволили господарям скоротити відставання до 12 очок – 76-88. Але щоб врятувати гру, у кіровоградців залишилося замало часу. На останніх секундах поєдинку суперники обмінялися ефектними слемданками, а фінальна сирена зафіксувала перемогу Дніпра 92-78. У цій грі вдалося використати свої козирі, говорить Вальдемарас Хомічус. Командна гра, я думаю, що рос під кольцями, використовували неплохо, поки великі теж грали. І я думаю, що ми будемо продовжувати в цьому самому дусі. Незважаючи на поразку у поєдинку із грізним суперником, гра команди керівництва нашого клубу сподобалася. Ребята показали характер, це найголовніше. Показали определену сыгранность. Команда обновилась на 95% практически, поэтому к этому надо относиться действительно спокойно. Надеемся, что все будет хорошо. Тренер видит хорошо цель, ребята видят хорошо задачи.
понимают их. Поэтому я думаю, что все будет хорошо. Гра-відповідь відбудеться у Дніпропетровську 30 жовтня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту. Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії начальник управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Кіровоградській області Олена Чеченіна. Доброго вечора, вітаю вас у нашій студії, Олена Олегівна. І розпочнемо, звичайно, з найголовнішого у вашій діяльності – це профілактика травматизму на виробництві. Скажіть, будь ласка, які існують ефективні методи, методики, програми, аби запобігти травмам на виробництві? Дякую за це питання. Так, дійсно, профілактика виробничого травматизму та професійної захворюваності є основним завданням Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Основним принципом попередження виробничого травматизму та захворюваності в області служить в першу чергу створення роботодавцями належних умов праці, ліквідація факторів, які шкідливо впливають на робітника. Що стосується діяльності фонду, то його найперше завдання – це допомога роботодавцю створенню таких умов і ліквідацію будь-яких шкідливих факторів, що створюють причини для виникнення нещасних випадків з працюючими. В першу чергу, наші засади роботи покладаються на перевірку підприємств, з'ясування тих недоліків, які є в стані охорони праці кожного підприємства. Разом з підприємством і відповідною комісією з охорони праці страховий експерт фонду розробляє інструкції, різні нормативно-методичні матеріали і доповнює нормативну базу підприємства до такої, щоб відповідала чинного законодавства. Однак є і, на жаль, роботодавці, які не зовсім відповідально відносяться до стану охорони праці на своїх підприємствах. В таких випадках приходиться звертатися до органів територіального управління Держгірпромнагляд, направляти подання для здійснення адміністративного або дисциплінарного впливу на такого роботодавця. Крім того, під час проведення розслідувань нещасних випадків, якщо біда вже сталася, то саме страховий експерт фонду допомагає розібратися в причинах, які частіше за все бувають організаційними. Тобто це і невиконання інструкцій з охорони праці самими робітниками, непроведення первинних або вторинних інструктажів з охорони праці, невикористання засобів індивідуального захисту тощо. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, за вашими показниками, чи вдається дійсно ефективно використовувати ті методи, які маєте? Які показники сьогодні травматизму на Кіровоградщині? Дякую за запитання. За даними робочих органів виконавчої дирекції фонду, яке обліковує саме виробничий травматизм і профзахворюваність на всіх підприємствах, що розташовані на території області, за 9 місяців 2013 року зареєстровано 67 нещасних випадків, які пов'язані з виробництвом. Детравмовано 74 особи, з яких 5 осіб загинуло. В тому числі зареєстровано 4 групових випадків, в яких постраждало 10 осіб. 18 випадків з тяжким наслідком та зареєстровано 65 випадків професійного захворювання, по яких складено відповідні акти. Якщо прослідковувати у тенденції ось ці показники, це збільшення чи зменшення? Саме спільними зусиллями багатьох організацій, установ, що працюють в області, це і соціальні партнери, роботодавці, профспілки, органи територіального управління Держгірпромнагляду,
фонду соціального страхування. За останній час, за останні 4-5 років, досягнуто тенденцію до зменшення загального травматизму в області. В цьому році, на жаль, незначною мірою підвищився рівень смертельного травматизму. А що стосується профзахворюваності, то тенденція до зменшення саме завдяки спільним зусиллям, вона зберігається з 2006 року і по цей час. Наскільки захищені люди, які все ж таки отримали травми на виробництві, які є механізми, скажімо, що вони, на що вони мають право? Дякую за запитання. Дійсно, фонд соціального страхування від нещасних випадків ще здійснює функції по відшкодуванню матеріальної та моральної шкоди, здійсненню витрат на медичну і соціальну допомогу потерпілим на виробництві, незалежно від того, внаслідок чого вони постраждали, чи це був випадок виробничого травматизму, чи професійне захворювання. В першу чергу, фонд соціального страхування призначає таким людям допомогу по тимчасовій втраті, тому що стався випадок, людина захворіла і вона отримує лікарняний за рахунок коштів фонду. В тому числі фонд соціального страхування від нещасних випадків повністю до виздоровлення людини або до встановлення стійкої втрати професійної працездатності оплачує витрати на лікування в повному обсязі. В залежності від того, які наслідки має травма людини, то відповідно за медичним висновком фонд соціального страхування призначає додаткові витрати на медичну і соціальну допомогу. Це в першу чергу і санаторно-курортне лікування, витрати на додаткове харчування, це можуть бути витрати на забезпечення спецавтотранспортом, засобами технічної реабілітації потерпілих, тобто це інвалідні візки, милиці, палиці і інше. Також для інвалідів першої групи фонд соціального страхування щомісячно здійснює витрати на додатковий догляд, тобто це і спеціальний медичний, і побутовий, і все, що передбачено законодавством, забезпечення їх всім відповідним для функціонування і реабілітації в суспільстві. Крім того, фонд соціального страхування здійснює також страхові виплати. Внаслідок стійкої втрати працездатності кожна людина отримує право на отримання одноразової допомоги в разі стійкої втрати, що складає відсоток втрати на середньомісячний заробіток потерпілого. А також щомісячна страхова виплата призначається в залежності від середньомісячного заробітку потерпілого. Такі ж самі витрати призначаються фондом у разі втрати годувальника. Якщо людина загинула на виробництві, то відповідно всі отриманці набувають права на отримання щомісячної страхової суми, а також одноразової допомоги на кожного отриманця однорічний заробіток потерпілого, а також сім'я отримує право на одноразову допомогу у розмірі п'ятирічного середнього заробітку потерпілого. Олена Логіна, будь ласка, дуже коротко, у нас менше хвилини залишається. Нагадайте, куди потрібно звертатися в першу чергу людині, яка все ж таки отримала травму на виробництві? Людина, яка отримала травму... Окрім медичної, звичайно, установи. Зрозуміла, що за допомогою саме до фонду треба звертатися уже після проведення розслідування нещасного випадку. В першу чергу треба звертатися до роботодавця з вимогою провести належним чином розслідування нещасного випадку і відповідно розслідування професійного захворювання. Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була начальник управління виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Кіровоградській області Олена Чеченіна. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград. Навчання такого масштабу відбуваються вперше. Досвід екстремальних природних ситуацій минулих років дав владі чітке розуміння. Готуватися варто, причому ретельно. Спільними зусиллями служби відрепетирували організаційну та практичну частину розв'язання зимових проблем. За допомогою техніки витягали автівки з заметів, а двірники розчищали уявний сніг. На місці і пункти обігріву під час морозів, де діють волонтери Червоного Хреста.
Первая, конечно, наша миссия – людям оказать доброчерпную первую помощь. Обогреть, завести человека в теплое помещение, снять мокрую одежду, или которая замерзшая, разрезать, да? Дать теплое питье. Вы видели, какая зима тяжелая в том году была. Мы думаем, что в этом году, если какие-то были с нашей стороны, со всех служб, недоработки, я думаю, они будут ликвидированы, потому что уже учения настолько отрабатывают все свои пункты, что, я думаю, этого не случится этой зимой. Управлялися і в заміні тепломережі. Основним завданням під час усіх етапів тренування було діяти злагоджено, швидко та ефективно. Для цього залучили 230 осіб та близько 70 одиниць техніки різного призначення. Хоча керівники зізнаються, постачання засобів, необхідних взимку, іще триває. Якщо у нас не буде 50 тисяч солі, я ні за що не ручаюся. А є сьогодні 10 тисяч. От вам вопрос. Ми зараз завозимо соль. 40 вагонів, вертушка постійно є. Водночас можновладці запевняють, повтору минулорічної кризи не буде. Адже зараз роботу побудували по-іншому, продуманіше та ефективніше. А служби, у свою чергу, підготували краще. Це принципова відмінність ситуації на сьогодні від тієї, яка була весною. Там ми реагували на подію, а зараз ми відпрацювали механізм профілактики, упередження цієї події. Сьогодні, коли ми навіть проводимо такі навчання, може хтось скептично до цього відноситься, але в цій системі, яка запрацює, кожен повинен знати своє місце. Попіклувалися і про спеціальні стоянки для автотранспорту. Зокрема, великовантажного. Лише навколо Києва таких аварійних площадок буде понад півсотні. Встановлюються зараз знаки по этим аварийным площадкам, отрабатывается ситуация, чтобы в течение получаса после принятия решения возле каждой такой площадки находился работник ГАИ, работник МЧС, для того, чтобы можно было переставлять автомобили и сбрасывать въезд в Киев. Плюс максимум час на разворачивание пунктов обогрева на подъезде и на территории города Киева. За даними ДСНС, нині у готовності майже 2500 інженерної техніки та 1500 снігоочисної. А також спеціальні автомобілі і тягачі для вилучення транспорту зі снігових заметів. Пунктів обігріву розгорнуть майже 1000. Соціальне сирітство, чи то пак євросирітство – поняття нове і досі маловивчене. Воно застосовується до дітей, чиї батьки виїхали за кордон на заробітки, а власних чад лишили під наглядом родичів. Реальної статистики євросиріт не веде ані держава, ані громадські організації. Існують лише грубі підрахунки. Хочу звернутися до міністра соціальної політики і нагадати, що до кінця цього року поточного ми мусимо отримати 8 законопроєктів стосовно виключно вирішення проблеми соціального сирітства. Ще раз підкреслю, на сьогоднішній день жодного подібного документу в парламенті немає. Це економічна політика, перш за все. Ми можемо скільки завгодно опікуватись дітьми, але якщо ми не створимо умов, що батьки не їхали, ми будемо постійно пити аспірин, не розуміючи, що голова болить від іншого. За даними правоохоронних органів, батьки кожного 10-го з неповнолітніх, які стоять на обліку у міліції, перебувають за кордоном. Така статистика дає українцям право на тривогу. Жодна, навіть найкраща державна програма, яка покликана захистити права дитини, чи захистити гідність, а можливо навіть дати необхідне виховання соціальній сироті, навіть призначення найкращого соціального опікуна, найближчої, найдорожчої особи, ніколи не зможе дати дитині те, що повинні дати тато і мама. Можновладці зізнаються, з часів незалежності держава концентрувалася на питаннях матеріальної допомоги і на каральній функції батьків, що не виконували своїх обов'язків. Нині акценти змінилися. В Україні близько 12 тисяч соціальних працівників, чиї обов'язки – надавати підтримку сім'ям, які того потребують. Міністерством соціальної політики спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ і Офісом уповноваженого з прав дитини була розроблена стратегія профілактики соціального сирітства. Вона була затверджена президентом рівно рік тому назад, 22 жовтня 2012 року. І от, можливо, це перший юридичний документ в країні, який
поставив завдання перед цією владою переглянути своє ставлення до сім'ї. Окрім того, Юрій Павленко запропонував розробити для соціальних працівників навчально-методичний посібник з психологічної допомоги, запровадити курси підвищення кваліфікації по роботі з євросиротами, а також запровадити обов'язкове навчання шкільних психологів, які займатимуться з дітьми трудових мігрантів. Середня заробітна плата українців зросла майже на 9% і на сьогодні становить 3222 гривні, зазначила міністр соціальної політики Наталія Королевська, підсумовуючи роботу свого відомства від початку року. Попри економічну ситуацію у світі, у Україні всі виплати лишились стабільними. На покриття заборгованостей уряд додатково виділив 2 мільярди 100 мільйонів гривень, і гроші вже перераховано у регіони, запевнила міністр. Ці 9 місяців всі ми прожили в непростих условиях. И непростой экономической ситуации, которая сложилась как в мире, так и, безусловно, в Украине. В отличие от многих стран, я еще раз хочу повторить, в Украине мы не сократили ни одного пособия, ни одной государственной помощи, государственной поддержки и ни одной льготы. Пріоритетним напрямком у роботі міністерства Наталія Королевська назвала реалізацію соціальних ініціатив президента. Майже на 900 гривень збільшилася соціальна допомога на дітей, позбавлених батьківського піклування. За словами міністра, уже на 100% профінансовані виплати по вагітності та народженню дитини. І розроблена програма по реалізації в наступному році будівництва 300 дитячих домів сімейного типу. І поставлена задача, щоб з наступного року ні один дитина-сирота не був вновь осиротівши дітки, не були відправлені в інтернати. У нас внедрена сьогодні нова модель діяльності 12 тисяч спеціалістів по соціальній роботі. Загалом за 9 місяців роботи на соціальні виплати міністерство витратило 311 мільярдів гривень. Головні кримські проблеми – дороги, перебої з водою, газом та очищення стічних вод. Прем'єр Микола Азаров обіцяє, Крим залишиться рекреаційною зоною України. Уряд створюватиме умови, зокрема, на основі державно-приватного партнерства для будівництва сучасних готелів і шукатиме інвесторів для розвитку інфраструктури унікального за природними властивостями регіону, щоб вивести його на рівень відомих курортних центрів світу. Крим для України – це місто, которая самим Богом предназначена для здоровья и отдыха наших людей. И поэтому мы уделяли и будем уделять внимание развитию прежде всего инфраструктуры Крыма, дорог, хорошего водоснабжения, хорошего воздуха. То есть не будут тут строиться экологически вредные предприятия. Мы обеспечим стабильную экологическую ситуацию на многие годы вперед. Також, за словами прем'єра, щоб налагодити транспортне сполучення, активізують будівництво мостового переходу через Керченську протоку, який з'єднає Україну з Росією. Російська сторона зацікавлена, аби міст був готовий до 2014 року, до Олімпійських ігор у Сочі. Він міг би скоротити транспортний шлях з українського Херсона до Новоросійська на 450 кілометрів. Чрезвичайно важлива транспортна комунікація, которая позволит и будет играть очень большое значение для развития и Грузии, в том числе, я знаю, что здесь представители Грузии есть, но и Турции, безусловно, и откроет нам транспортные потоки в сторону Азии. Я думаю, что и Россия заинтересована, и мы заинтересованы, что мы этот сложный, трудный и емкий проект реализуем. Уряд також приділятиме значну увагу розвитку морських торговельних портів Автономної Республіки. Нам предстоит решить очень много вопросов, связанных и с дорожным хозяйством, транспортной инфраструктурой. Мы рассчитываем на то, что мы разовьем очень хорошо три наших порта крымских. Это Евпаторийский, Керченский, Ялтинский порт. Мы рассчитываем на то, что Степной Крым в изобилии даст для ЮБК, для южного берега Крыма в достаточном количестве фрукты, овощи, все необходимые продукты сельского хозяйства. На форумі прем'єр висловив зацікавлення у створенні зони вільної торгівлі із Туреччиною, адже ця країна для нас є стратегічним партнером. Зокрема, турецькі компанії реалізують в Україні значну кількість інфраструктурних проєктів.